Доброго дня. Коли я згадую про Михайла Гориня, перша сцена, яка стоїть перед моїми очима, є день проведення знаменитого ланцюжка, який з'єднав Львів і Київ через всю територію Західної і Центральної України. І коли цей ланцюг дійшов до Києва, і люди тут стояли, взявшись за руки по всіх магістралях нашої столиці, до речі, тоді ще столиці Української РСР, десь на площі Перемоги я зустрів Михайла Гориня, який підбіг до мене із радісними такими вигукуваннями «Вийшло! Вийшло!», тому що небагато хто вірив, що така акція може дійсно відбутися в тодішній Україні. Ланцюг солідарності перед цим пройшов в країнах Балтії. В Латвії, Литві, Естонії він з'єднав всі ці країни, які вже тоді тяжили до своєї незалежності. Однак треба відразу сказати, що рух за незалежність в Балтії, рух за незалежність в Україні – це були різні політичні події. Зовсім різні за своїм наповненням. І було абсолютно очевидним, що народні фронти країн Балтії мають відмінний від українського народного руху авторитет в суспільстві. Вони мали більшість у своїх парламентах, вони вже проводили в життя документи, пов'язані з майбутньою незалежністю балтійських країн, а народний рух був у Верховній Раді України очевидною меншістю, була тільки невеличка група депутатів, які були прихильниками української державності. І тому так важливо було продемонструвати, як змінюються суспільні настрої. І тих, хто не вірив в ці зміни, в те, що це можна буде так організувати, було досить багато. Пан Горинь тоді був головним ентузіастом і організатором цього ланцюга. Для мене це була подія, коли я дійсно побачив, що задовго до Майдану 2004 року, людей, які вірять в нову Україну. Україну, яка здатна розвиватися самостійно. А перша зустріч була набагато раніше, коли навіть не друкували інтерв'ю з українськими дисидентами в засобах масової інформації, і разом із цим вже відбувалася перебудова, і можна було, як це сьогодні не дивно виглядає, надрукувати такий текст в Москві. Я домовився з агенцією Interfax, тільки що створеною для того, щоб вона стала альтернативою Телеграфного агентства Радянського Союзу, іншим таким офіціозним джерелам, що потрібно взяти інтерв'ю у тих людей в Україні, які виступають за незалежність цієї республіки, що такі люди тут теж є. В Москві не дуже вірили, що вони займаються активною політичною діяльністю, що вони мають авторитет. І от така зустріч відбулася в Києві, в звичайнісінькій собі квартирі, не було ще офісів, не було кабінетів. Тоді я познайомився з В'ячеславом Чорновим і Михайлом Горинем, які вже тоді, можна сказати, вони тільки повернулися з таборів, вони ще тільки знаходили свій політичний шлях, але вони виглядали саме політиками. Те, чого не вистачало в тодішньому радянському суспільстві. Політичного мислення, чіткого розуміння своїх завдань, чіткого розуміння місця, яке Україна має займати в світі. І це була теж важлива зустріч, тому що я усвідомив, що не просто це дисиденти, які протистояли системі, тому що її не сприймали. А це люди, які мають свою програму дій, в разі, якщо цю систему вдасться подолати. І саме тому я думаю, що і Михайла Гориня, і його соратників, тих людей, які пройшли радянські табори, ми будемо з вдячністю пам'ятати. Хай щастить.